Ми той народ, який себе ще не знайшов. Населені пункти Глибоцької громади шукають своє місце, свою економіку, свої можливості. Як їх знайти? Треба опиратися на ті ресурси, які маємо. В людей після розпаду колгоспу залишилася ще худоба, і фактично, коли вибирали напрямок розвитку цієї громади, потрібно було на щось опиратися. Опиралися на ресурсну базу, яка є ще в селі. Власне, з цього все почалося, почали шукати успішні проекти, які є в Україні, і формувати свій проект, який би дав можливість цьому селу розвиватися. В селі є така міні-фокусна група таких ініціативних людей. Досить довго дискутували, збиралися, радилися з людьми, було декілька зборів громад, над чим можна працювати. І виходили з того, а чим зараз, з чого зараз живуть люди. І фактично люди живуть з того, що утримують худобу. Тут 7 кілометрів до Глибокої, 14 кілометрів до Чернівців. І фактично молокопродукти продають на ринках. То в одному місці, то в іншому місці. Затрати, час, добирання, влітку особливо, коли багато молока, ціна на молоко падає, а реалізація стає досить малою. Інколи, йдучи на ринок, люди беруть з собою багато молока, повертаються, не можуть все продати. І тому виникла така ідея, що зробити так, щоб молоко, коли воно дешеве і коли його багато, перетворити в якийсь продукт, який би пізніше можна було продати за нормальну ціну. І саме сир – це є тим продуктом, якому потрібно 2-3 місяці відзрівання, до 6. І коли влітку ціна на молоко падає і його багато, населення може, не йдучи на ринок, цей продукт здати, переробити, а потім з реалізації сиру отримати ті гроші, які могли отримати на ринку. Це шкільна кухня. До обіду тут проводиться харчування дітей, а після обіду наш технолог працює над тим, щоб ми знайшли смак свого сиру. Закуплено камеру для відзрівання, міні-сироварню, ну і ще багато чого ми протягом року закупили. Самий поштовх дасть розвитку економічному тільки відкриття нових підприємств, які зможуть відкрити нові робочі місця, щоб люди були зайняті, мали стабільну заробітну плату або доходи з цього. Створення і об'єднання людей в кооператив – це одна з форм. Великого підприємства не потрібні великі інвестиції. А якщо зібратися всі разом і кожен по крупнинці, ми можемо створити хоча б якесь маленьке підприємство, яке в подальшому може до чогось вирости. Ферменти спочатку були закуплені в Україні, і ми пробували такі, як Ементаль, Мазда, Качота, а також Беркейзе австрійські. Ми хотіли повторити такий знаменитий Беркейзе і відтворити альпійський смак. І дещо вдалося. Мабуть, переконати людей це було найскладніше. Розчарування у населення велике, і люди не вірять гаслам, люди видять тільки практику і реальним речам. Михайлівка має зрозуміти, що сир – то їх. От справжній хороший сир – це наш. Кожен населений пункт в громаді має виробляти якийсь продукт, який відсотків хоча б на 70 має споживатися тут. Цей населений пункт може займатися туризмом і вирощуванням сільськогосподарської продукції. Глибока – це адміністративний центр, який надає адміністративні послуги, різні і так далі. У нас є Червона Діброва, який може займатися туризмом, там надзвичайно прекрасні краєвиди. Там є Козацька Січ, а саме тепер, коли випав сніг, там краєвиди надзвичайно красиві. Ми зараз піднімаємося на Червонодібровську Січ. Основною ідеєю було це об'єднати людей, об'єднати якихось таких однодумців, для того, щоб можна було сюди приїжджати, відпочивати, займатися спортом, займатися улюбленою справою. Ми бачимо на території Січі по центру церкву Святої Покрови. Ми бачимо будиночок позаду церкви. Це має бути така собі світлиця, де має бути бібліотека.
недобудовано, це є дзвіниця. Позаду дзвіниці ми бачимо літній майданчик, де так само тренуються діти, де проводяться тренування. Січ для села дає найбільше те, що люди про це говорять. Тобто багато хто каже, от у нас є Червонодібровська Січ, от про Червонодіброву знають завдяки Січі. Люди можуть приїхати сюди відпочити, багато людей почали ходити в цю церкву. Це якась така частинка життя. Ми хочемо утримати тут молодь, дати їм можливість для розвитку. Ми хочемо зрозуміти, що людям нікуди не потрібно виїжджати, а можна тут на місці розвиватися, працювати, робити щось цікаве і розуміти, що в селі все прекрасно. Об'єднана громада – це в першу чергу людський фактор, а вже потім це і юридичний момент. Тобто люди мають розуміти, що саме об'єднана громада – це є люди, які об'єдналися і які щось роблять. На самому початку, як тільки створилася об'єднана громада, ми першим ділом, що зробили, ми провели вуличне освітлення, ми освітили всю центральну вулицю, це 6,5 кілометрів. Не за рахунок бюджетних коштів, а за рахунок проєктів був розроблений велопроєкт, який покрив всю нашу Глибоцьку об'єднану громаду, але Червона Діброва була таким основним пунктом, де найбільше якихось там є цікавих місць. Дуже багато зараз вкладається саме в об'єднані громади. Так якось сталося, що ті ж європейські кошти вони дають на розвиток об'єднаним громадам. Але потрібно, щоб хтось проявляв якусь ініціативу. Тобто не чекати, щоб дали гроші тільки конкретно з бюджету, а для того, щоб писалися проекти, щоб завжди староста має бути ініціативним. Тобто не має тільки сидіти в кабінеті і видавати довідки, робити там конкретно свою роботу, а це має бути такий собі генератор ідей, людина, яка хоче розвинути свій старостинський округ чи то конкретно своє село. Австрійська агенція оголосила конкурс в двох областях – Чернівецька область і Одеська область. І сума коштів була невелика – 250 тисяч євро на Чернівецьку і 250 тисяч на Одеську область. Австрійська агенція вимагала, щоб це були саме в економіку вкладені гроші, ніякі соціальні проекти, а саме на розширення економіки цих територій. Ну, безумовно, що це в рамках великого проекту децентралізації і підтримки України різними країнами в напрямку децентралізації. І одним з проєктів було це кооператив, ми виграли, а другий проєкт давав можливість індивідуальному малому бізнесу на селі започаткувати 1-2 бізнеси. Михайло взяв участь у цьому проєкті і виграв. І зараз на кошти цієї агенції будує такий будиночок, де влітку жителі місцеві можуть прийти і полікуватися від тих хвороб, саме бджолами. Ну, я Баловсяк Михайло Васильович, житель села Михайлівка, тут родився і далі час живу. Тут пасіка моя, хазяйство моє. Займаюся бджолами 25 років. Починав з нуля і тепер. Тут є десь 130 сімей, там, ну, докупи є 250 сімей. А оці вулики, отут ми спимо в них, віддихаємо. От, на цих досках спеці. Це на літо ми забираємо матрас, ставимо тонкі одіяльці, знаєте, щоб було чути вібрацію, щоб було чути шум бджолів, все. Це дуже добре встановлює сили. От полежав на обід годинку, та як би цілу ніч спав. То так було задумано, знаєте. Ці спонсори трохи допомогли, дали мені толчок. Я ніяк не міг зібрати сам. Щось нове мусить бути, щось трохи двигатися вперед. Трошки щось движеться, ми дороги ремонтуємо, ті світла проводимо, ми щось, от тут дорогу до разу заасфальтували, не знаю яким способом, то би було супер. Тоді б можна було сюди легко доїжджати, а то страхи Господні. Ми виграли грант фонду GIZ, це німецького фонду співпраці, і виготовили проєктно-кошторисну документацію. Бо зразу, коли запитують, які у вас дороги, погані дороги, а скільки треба грошей? Багато. А скільки конкретно грошей на цю дорогу? Так от на ту дорогу потрібно 6 мільйонів, щоб там було таке асфальтне покриття, як тут у селі. Тобто у нас вже є проєктна документація, ми вже дані документи подали в різні інстанції, надіємося, що буде відкрито фінансування. В Глибоці сьогодні є також ряд гарних підприємств, прикладів, які, можливо, декому в Україні могли би дати фору.
У нас працює таке невеличке підприємство, яке вирощує голландські квіти. Одне з найкращих в Україні по якості вирощення голландських квітів. Кожен рік на 8 березня мені дзвонять: Петя, де підвалів? Немає року, коли б хтось мені дзвонив, знайомих, а Петя, де підвалів взяти? Ріст був дуже простий і дуже швидкий. Ми самі не очікували. Ми займаємо десь до 50% ринку, маємо власний імпорт, власний офіс в Голландії. І ми, крім роздрібної торгівлі, займаємося ще оптовою торгівлею. І, напевно, топ-5 інтернет-магазинів, які йдуть за нами, всі купляють у нас оптом. Зберігаються тюльпани для охолодження для нашого одного клієнта, який планує вирощування на 8 березня. Так що якраз можна вже побачити, що починається ріст, але все рівно потрібен період, тюльпану потрібно 5-7 градусів тепла і земля, щоб почати укорінятися і отримати на 8 березня квітку. Більшість компаній були направлені на насіння, продаж насіння, бо помідори, гірки завжди йдуть. Це продукт, який легкий в транспортуванні, нічого з ним ніколи не станеться. І більшість компаній якраз займаються насінням, а цибулькові були для них як другорядний бізнес. Ми змінили взагалі, ми насіння, кажуть, навіть перших 3 роки взагалі не продавали, а цибулькові були як головний продукт, і ми їх раніше могли дати. Це призвело до того, що нас більше клієнтів брали. Ну, але в один період, звичайно, вирішили зробити натиск на, як то кажеться, на насіння. Тут у нас, не знаю, 2,5 до 3 тисяч найменувань по насінню. Виглядає небагато, але тут гектари можна засадити. Тут була колишня стара лазня, проект, який реалізується спільно з громадою. Кооператив громада назвала «Добрі газди». Проектом передбачається фінансування тільки обладнання, а ремонт у цьому приміщенні вже, відповідно, це вже функція об'єднаної територіальної громади, і ми готуємося для того, щоб це обладнання прибуло до нас і щоб ми встановили. Це приміщення, яке було в дуже занепадному стані, і нам прийшлося розпочати реконструкцію для того, щоб облаштувати його і відновити для роботи молокопереробного підприємства. Тут має бути основний зал, де будуть готуватися тверді і напівтверді сири за різними технологіями, австрійськими і іншими технологіями. Вони тут будуть у цьому залі виготовлятися. Ось основне приміщення – це приміщення готове сьогодні для того, щоб сюди завезли і встановили обладнання. Тут був бар, була сауна, були різні моменти, але останнім часом воно не функціонувало. Тому це приміщення ніби як було подаровано кооперативу, що кооператив міг його використати для своєї функції. А ось цей зал, він буде зроблений в старому австрійському стилі. Це зал для того, щоб туристи, які прийдуть сюди до нас з вулиці, з тераси, могли подивитися, яким чином виготовляється сир, як він визріває, і скуштувати його тут на цьому місці, і поговорити про технології, про різні речі. Ці 3 населені пункти ми вже маємо застосування, що можна робити в цих населених пунктах для того, щоб вони могли себе утримати, щоб люди мали якийсь маленький невеличкий бізнес. Враховуючи те, що ми недалеко від Чернівців, люди хочуть сьогодні екологічно чистої продукції, хочуть екологічно чистих місць, де можна відпочити. Навіть на тури вихідного дня, то десь в цьому напрямку будемо працювати. Всіх, що де можемо, де є фінанси, ми кругом беремо участь. Кожен директор, кожен працівник має написати проєкт і десь взяти участь. Обов'язково. Не завжди виходить, ми не завжди перемагаємо, але 110 разів перемагаємо.